Лілі не хоче вдавати. Обурливо, недопустимо. Кого виховує наша школа? Спортсмени урешті обов'язково закінчують хуліганством. Вони дозволяють собі більше, ніж інші, ось до цього призводить культ фізичної сили. Юлько лежав у ліжку. Стегно йому охайно перев'язали. Рана виявилася не така вже й серйозна. Насправді рани не було, а тільки глибока, подряпина. Гірше було те, що в Юлька погано згорталася кров. Батько палив сигарету за сигаретою і збуджено ходив по кімнаті. Його зазвичай глиденько, зачесане волосся, сьогодні було трохи недбале, якесь ніби пухнасте. Тато вимив голову він був дуже домашній у своєму вільному полевері і без звичного галстука. Юлько любив, коли тато був отакий домашній, простий, тільки то було раніше, давно, тиждень чи два тому. Одним словом, цього так не можна залишити. Збори догана усе аж до виключення зі школи. Хуліганів треба вчити. Як ти міг приятелювати з хуліганом? Юлько заплющив очі не бачити б виразу батькового обличчя. Коли слухаєш лише слова, то можна повірити, а коли дивишся на батька, то раптом починаються з'являтися думки. А тато справді такий обурений чи вдає. Говорить, що Славко хуліган, а насправді думає зовсім про інше, і тільки механічно вимовляє слова, які належить промовляти в такому випадку. Не хуліган він, тату, і нікуди ти не йди, і нічого ніде не кажи, ти нічого не знаєш і не розумієш, що там поясниш. Юлю, яким тоном ти розмовляєш із батьком, мовчу, тату, це я сам до себе. Заплющені Юлькові повіки здригнулися, затиснув уста. Звелася вгору ліва брова. Чи можна зневажати інших, коли твій тато, твій власний батько, користується чужими думками? А що коли запитати, чиїми думками ти користувався зараз, тату? Он як ти сам до себе. Ну, гаразд, гаразд, заспокойся, поговоримо потім, коли почуватимешся краще. Я особисто схильний розцінювати це як хуліганство. Розцінювати як хуліганство, удатися в дискусію, чи не міг би ти, юльку говорити, як усі люди, сперечатися з ким, про що? Вони всі троє удають, он уже скільки днів удають, як довго це ще триватиме? Вибач, тату, я хочу спати. Вибач, тату. Може, він вип'є чашку гарячого бульйону, тихо запитала мама, уходячи в кімнату, як завжди легко, майже безшумно. Вона схилилася над Юльком, поправила ковдру, погладила прохолодною рукою синеве чоло. А ти теж даєш, мамо, хоч би ти не вдавала. Мамцю, гарнюня моя мама, я твій портрет намалюю, колись намалюю. А може, не намалюю, не вмітиму. Можна і далі вдавати. Приємно, коли тебе жаліють. Він Юлько скривджений, його жаліють. Славко беркута хуліган і повинен відповісти за свій вчинок. Білю стегні, страшенно болить стегно, неймовірно болить. Хлопець заплющив очі, повернувся до стіни, пробурмотів сонним голосом Дякую, не треба бульйону мамцю, я трохи посплю. Добре. Наступного дня, після уроків, прийшли дівчата і хлопці із сьомого Б і лілі. Сором'язливо потопталися біля порога, аж поки Юлькова мама не повторила кілька разів Заходьте, прошу, заходьте. Вони зайшли, обережно сіли на стільцях на самий краєчок, виклали перед Юльком на ліжку безліч пакунків гортків. Болить? питала Лілі, і Юлькові раптом захотілося стати щонайменше героєм, пораненим у важкій кровопролитній битві. Немає значення, мовив Юлько. Бачиш, Юльку, от я так думаю, ти сам винен. Ти перший почав, якби не почав, усього цього не трапилось б. Он, як мовив Юлько, і силовино посміхнувся. Ти справді так думаєш? «Справді». Ага, то ти не хочеш удавати лілі. Юлько Ващук скривджений Славко Беркута, хуліган, Ти не хочеш удавати лілі. Два по два чотири з точки зору Славка Беркути. Знаю, що винен. Хіба можна розв'язувати суперечки, ранячи товариша Шпагою. Ні, я не навмисне це зробив, і однак мені здається, що навмисне. Юльків тато ходив до Андрія Степановича і до школи приходив. Викликали моїх батьків, було всього. І Антон Дмитрович зі мною говорив і директор, і тато. Тато запитав, як Андрій Степанович, навіщо бився з хлопцем, який ніколи не тримав шпаги в руках. Тим більше той хлопець, мій приятель. Орешті погодилося, що трапився прикрий випадок. Ніхто й не припускав, що Славко Беркута міг навмисне поранити свого друга. Лише я один знаю, що це не зовсім випадково. Власне, я справді не навмисне поранив Юлька, але ж таки хотів, щоб він відчув, зрозумів, побачив не все йде в руки, що тільки хочеш, не все так легко і просто. Юлько вже в школі сидить поряд. Мовчить, жодного слова не говорить, як закрижанів, три дні мовчить, та й навіщо говорити він усе сказав тоді, коли я до нього приходив додому. Мама купила мандарини. Ти повинен піти. Що? Як тобі не соромно, ти скалічив товариша і тепер не можеш відвідати його. Та хоч би до того, щоб просто вибачення попросити Вюлька та його матері. Ти що? Просто маленький боягуз, сину? Віднеси мандарини, я пригадую, він їх дуже любить. Та ти йдеш, сину? Ну добре, піду, але без мандаринів. Нічого не сказала мені Юлькова мама, тільки добрий вечір. Та й то якось так тихо, ніби сама до себе, а не до мене. І Юлько спершу нічого не сказав, тільки отак своїм звичаєм губи скривив. Я також мовчав. Мама радила вибачення попросити. А як? Прости мені, Юльку, я не хотів, або дуже було боляче, Юльку. Пробач, я не хотів. Потім Вілько підвівся, він був зовсім блідий, і схуд страшенно, обличчя збоку, як ніж для розрізання паперу. Такий гострий, у Юлька став ніс, і підборіддя, навіть губи потоншали. Я думав, погано, коли це через мене такий став Юлько через оту дурну подряпину. Я ж його справді не хотів калічити. Беркута, навіщо прийшов? запитав Юлько. Жаліти мене прийшов, то мені цього не треба. Чекаєтеся прийшов. Не сміши мене, Беркута. Слухай, я тобі зараз щось скажу. Я знаю, чого ти до мене чіпляєшся. Ти ж мені просто заздриш, Беркута. Розумієш, ти мені заздриш. от і вся заковика. Не вигадуй, Юльку, чого я мав би зазрити? Я не вигадую, це правда. Ти тому і за спелеологію взявся, що заздриш. і фехтуванням тому займаєшся. Ти нічого не розумієш, Беркута, у тебе все добре, усе просто, ти думаєш два по два-чотири, і ніяких сумнівів. Хіба ж неправду я кажу? Добре тобі, у тебе все гаразд. Багато що говорив Юлько про те, що всі довкола звичайні, а йому Юлькові хочеться тільки незвичайного, бо він і є якраз та людина, якій доступне все складне, бо ми всі думаємо однаково, а він про кожну річ на світі має свою думку, свою власну думку. І коли Юлько так говорив, я зрозумів, чого від нього хотів, зрозумів, що хотів йому довести. Але я зовсім не заздрив. Слово честі, навіть поняття нема, як це заздрити. Завжди в таких випадках, коли треба все пояснити і розставити на місце, як шахові фігури перед початком гри. Зі мною щось діється. Не можу говорити, або ж замість того, що думаю, свергачу які-небудь дурниці, гальмується щось у мені, чи як це називається. І того разу так трапилося, сказав Юлькові. Не кричи, не треба твоя мати подумає, що ми сваримося. Дурницю я сказав, мені ж тоді однаково було подумає Юлькова мама, що ми сваримося, чи не подумає, але я сказав саме так. А хіба не правда? Ми ж таки сваримося, бо ти такий, усе в тебе добре. І просто усе в тебе в порядку, ніколи ніяких неприємностей. Ти завжди знаєш, що тобі робити, Славку. Неправда, Юльку, неправда, я не знаю, що робити і як чинити. От замість того, щоб спробувати зрозуміти і тебе, і себе, шпагою орудував, нічого в мене просто не буває, ні в кого просто не буває. Знову я не сказав уголос того, що думав, я мовчав, розмірковував навіть може, запитати в Юлька про мандарини, любить він їх чи не любить. Мені всі мої слова про важливе здавалися смішними і нерозумними. Навіщо я прийшов до Юлька? Знав же, що не треба йти. Але мама сказала: Ти маленький боягуз, сину, тому і пішов. У тебе завжди все легко, завжди в тебе два по два-чотири. Тобі добре. Я тебе бачити не можу. Я тебе просто не можу бачити. Іди геть, чуєш? Юлько вже одного разу дивився так на мене. Коли це було, горіла свічка і стояли густі тіні. Юлько показував мені своїх коней, я щось сказав, не пам'ятаю, що саме, і Юлько тоді так точнісінько дивився, як зараз. До побачення, мовив я, бувай здоровий. Знову говорилися не ті непотрібні слова. Я хотів зрозуміти Юлька, чому він такий. Може, щось трапилось у нього, щось окрім наших суперечок і цієї подряпини на стегні. Долі лиць лежав Юлько, заховавши обличчя в подушку, коли я виходив. А тепер він сидить поруч і мовчить. І я згадую, що він ось так у подушку заривався обличчям, і мені сумно і недобре стає, ніби я програв кілька боїв подряд. Два по два чотири це істина для всіх, думав Юлько. Два по два-чотири. Це надто просто два по два, п'ять складніше. У таке не повіриш навіть, і це для мене, бо я розуміюся на таких речах, думає Юлько. Так ти думаєш, Юльку?